с даты вступления в силу закона и до окончания действия военного положения максимальная продолжительность ежегодного основного отпуска составит 24 календарных дня. При этом работнику могут быть предоставлены ежегодные дополнительные отпуска, социальные и другие отпуска в соответствии с законом Украины об отпусках. Если продолжительность ежегодного основного отпуска работника составляет более 24 календарных дней, разница дней отпуска не теряется, а должна быть предоставлена по окончании действия военного положения. В период действия военного положения работодатель может отказать работнику в предоставлении любого вида отпусков, кроме отпуска по беременности и родам и отпуска по уходу за ребенком до достижения им 3-летнего возраста, если такой работник привлечен к выполнению работ на объектах критической инфраструктуры. Если работник не привлечен к выполнению работ на объектах критической инфраструктуры, необходимо учесть, что согласно статье 10 закона Украины об отпусках, очередность предоставления отпусков определяется графиками, утверждаемыми собственником или уполномоченным им органом по согласованию с выборным органом первичной профсоюзной организации, то есть профсоюзным представителем или другим уполномоченным на представительство трудовым коллективом органа, и доводится до сведения всех работников. Конкретный период предоставления ежегодных отпусков в пределах установленных графиком согласовывается между работником и собственником или уполномоченным им органом, который обязан письменно уведомить работника о дате начала отпуска не позднее, чем за 2 недели до установленного графиком срока. Ежегодные отпуска по желанию работника в удобное для него время предоставляются: во-первых, лицам в возрасте до 18 лет, второе, лицам с инвалидностью, третье, женщинам перед отпуском по беременности и родам, либо после нее, четвертое, женщинам, имеющим 2 и более детей в возрасте до 15 лет или ребенка с инвалидностью, пятое, одинокой матери, отцу, воспитывающему ребенка без отца матери, также опекунам, попечителям или другим одиноким лицам, фактически воспитывающим одного или более детей в возрасте до 15 лет при отсутствии родителей. Шестое. Женам, супругам, военнослужащим. Седьмое. Ветеранам труда и лицам, имеющим особые трудовые заслуги перед Родиной. Восьмое. Ветеранам войны и лицам, имеющим особые заслуги перед Родиной, а также лицам, на которых распространяется действие закона Украины о статусе ветеранов войны, гарантии их социальной защиты. 9. Родителям, воспитателям детских домов семейного типа. 10. В других случаях, предусмотренных законодательством, коллективным или трудовым договором. По согласованию сторон трудового договора может быть произведено изменение сроков предоставления отпусков, отраженных в графике. На период действия военного положения отменяются ограничения по 15-дневному сроку предоставления отпуска без сохранения заработной платы по согласованию между работником и работодателем. По-прежнему отпуск без сохранения заработной платы будет предоставляться исключительно по инициативе работника. В случае нарушения законодательства о труде работник имеет право обратиться в суд с иском о возобновлении его прав. Друзья, мы сейчас с вами живем в условиях военного времени, но при этом важно понимать и знать свои права как дома, так... Шановний, зачекайте, будь ласка. Ти у пошуках бухгалтерських, юридичних та перекладацьких послуг інтереси Слігітімес пропонує рішення в Іспанії і в Україні. Бухгалтерські послуги та фінансові рекомендації включають в себе спрощене оподаткування для ФОП, введення бухгалтерського обліку, податкове планування та оптимізація. Отримай пораду, коли вона потрібна, лише за 10 євро. Або, наприклад, юридичні послуги від 25 євро, включаючи допомогу в реєстрації бізнесу, юридичний супровід, написання та виправлення договорів, консультації щодо захисту інтелектуальної власності, включаючи реєстрацію торгової марки та патентів, підтримка у питаннях міграції та отримання громадянства в іноземних країнах, або перекладацькі послуги від 25 євро, включаючи технічний переклад сайту та комерційний переклад документів європейськими мовами. Знай, інтереси Слігітімос поруч, коли це важливо. Сила у простоті, без офісів, завжди на зв'язку. Ці важкі часи, ваша впевненість у завтрашньому дні починається сьогодні. З інтереси Слігітімос. Залишились питання? Дивись закріплені відео. Ти шукав і чекав, як створити скаргу, діловий лист, заяву або контракт? Чи швидкі юридичні та фінансові поради? Чи письмові переклади, щоб донести свою думку іноземною мовою? За 2 хвилини лічені робот Нюша знає та може усе. Тепер проблема вирішується без заповнення купи дурних форм. Просто напиши Нюші, чого ти хочеш, і миттєво отримай відповідь. Спробуй сам.
Шукай нас в Google під назвою «Interesses Legitimus» і будь у тренді. І заходь на головну сторінку сайту, тисни на робота. Нюша, привіт! А які мені потрібні документи для реєстрації бізнесу в Україні і Іспанії? Нюша, дякую, це неперевершена відповідь. Твої поради відповідають чинному законодавству Іспанії, ЄС та України. Будь ласка, переклади на ділову іспанську. Твої переклади ще не були такі чіткі та швидкі. Слухай, а я хочу тепер переклад з іспанської на ділову українську. А? Зможеш? Вуаля! Допоможи, будь ласка, скласти зразок скарги до ЖЕКу, щоб їх змусити цей ЖЕК відремонтувати пандус для людей з інвалідністю. Пандус розпався, а вони не хочуть працювати. Кажуть, що це не їх робота і в них немає грошей. Розумієш, а я не можу увійти додому. Допиши, будь ласка, закон, який мене захищає. Дякую за грамотну скаргу. Піду її роздрукую і вирішу свою проблему. Дякую. Ти найкращий, а її друг та радник. Я повернусь до тебе знов. Чекай мене. Люблю тебе. Цікавишся фінансами, правом та бізнесом між Іспанією і Україною? Тоді запрошую тебе у телеграм-канал Legal Trends. Там ти знайдеш збірку перевірених рекомендацій, мої конспекти та щоденник експериментів. Це не просто місце для нотаток, але й простір для значущих публікацій у двох юрисдикціях Іспанії України. Обов'язково перейдіть, не пошкодуєш, підписуйтесь на канал Legal Trends і побачимось в наступних публікаціях.